Ви ловіть, а ми відпустимо. Не встигла нова поліція відзвітувати, як хутко та професійно була затримана шахрайка, яка під виглядом соціальної працівниці виманювала у одиноких пенсіонерів їхні пенсії та заощадження, як районний суд відпустив злодійку під чесне слово, а апеляційний не вгледів протиріч у діях суду нижчої інстанції та залишив вирок незмінним. Нагадаємо, на початку квітня правоохоронні органи практично на гарячому впіймали шахрайку, яка навідалася до пенсіонерки в одному з районів міста та під приводом грошової реформи видурила в старенької 1000 гривень. Дії гості циганської зовнішності викликали підозри у літньої жінки. Не втратили пильності і сусіди, які примітили під під'їздом підозрілий автомобіль та двох жінок, що вешталися поблизу та випитували, де в будинку живуть одинокі люди похилого віку. Основна підозрювана у справі, а правоохоронцями було доведено її причетність до щонайменше 5 злочинних епізодів, уродженка Донецької області. Та в Миколаїв приїхала нещодавно, не маючи тут ані родичів, ані нерухомого майна. Та на дані обставини суддя уваги не звернув і відпустив шахрайку під чесне слово. Апеляцію, що її подав прокурор, також лишили без задоволення, мотивуючи це тим, що підсудна раніше не потрапляла в поле зору правоохоронних органів, а потерпілому справі було повернуто поцуплені в них кошти.